Це бельгійська вівчарка Малінуа, звати його Ірбіс. Йому всього 4 місяці, але він починає розучувати основні команди. Днями до кінологічного центру поліції Хмельниччини завітали маленькі переселенці. Ініціював екскурсію благодійний фонд «Карітас». Представники фонду кажуть, ці діти потребують особливої підтримки, тому намагаються постійно відшукувати для них цікаві та пізнавальні заняття. Та таким чином познайомити з містом та дещо відволікти від реалій війни. Усіма способами намагаємося їх включити в нашому місті, намагаємося їх соціалізувати, адаптувати і показати своє місто. Собаки – це те, що дає додатковий ресурс, дає можливість переключитись, можливість розслабитись. Це те, що потрібно зараз. Зараз відчути енергію тварин. Вони завжди радісні, завжди раді тебе бачити. Вони переключають від негативу і дають якесь бажання рухатись далі. Інспекторка кінологиня Інна Герасімова, яка сама вимушено виїхала з Маріуполя, розповіла юним гостям, як чотирилапі несуть службу та показала, як їх дресирують. Екскурсанти з різних регіонів України залишились приємно враженими. До того ж, багато хто із них сам має домашніх улюбленців. Мені дуже сподобались ці собачки, вони дуже класні. У мене був котик, так і він був мій найкращий друг. А тепер його немає. У мене кот. Мені подобалось грати з собакою, я сюди ще раз прийду. В умовах війни службові собаки – неоцінена підтримка для наших воїнів, поліцейських, надзвичайників та саперів. А на відносно мирних територіях вони беруть на себе іншу місію – допомагають найменшим уговтатися від війни.